Вітаю вас на каналі Світ казок. Красуня та чудовисько. У прадавні часи в одному розкішному палаці жив вродливий принц. Він мав усе, що лиш душі заманеться, але був розпещеним, самозакоханим і дуже непривітним. Двоє його слуг, високий Люм'єр та огрядний Коксфорд, всіляко догоджали своєму господареві. Та найбільшою втіхою для принца було розглядати своє відображення у дзеркалі. Одного дня під час страхітливої зливи до палацу підійшла стара жебрачка. Вона шукала прихистку від розбурханої стихії і на знак вдячності пропонувала принцу пригарну троянду. Але господар зневажливо поглянув на дарунок і прогнав жінку з палацу. «Не дозволяй зовнішньому вигляду обманювати себе», – застерегла незнайомка. «Адже справжня краса криється всередині». Насправді стара жінка була чаклункою. Щоб покарати принца за жорстокість, вона перетворила його на страхітливе чудовисько – та зачарувала всіх мешканців палацу. Чаклунка залишила принцу чарівну троянду, яку пропонувала на початку. Ця троянда мала квітнути, поки йому не виповниться 21 рік. Якщо хтось зможе полюбити принца, поки з троянди впаде остання пелюстка, чари розвіються. Якщо ж ні, то принц назавжди залишиться чудовиськом. З того часу минуло кілька років. В одному селищі, що розкинулося неподалік палацу, мешкала вродлива дівчина на ім'я Бель. Вона страшенно любила читати книжки. Дівчина не помічала залицянь самозакоханого Гастона, який тільки й робив, що вихвалявся та повторював: «Ця дівчина неодмінно буде моєю дружиною». Моріс, батько Бель, був диваком-винахідником, який майстрував різні дивовижні речі. Якось Бель повернулася додому і побачила, що батько щойно завершив свій новий винахід. «О, таточку!» – мовила дівчина. «Як чудово! Я впевнена, що ти переможеш на ярмарку!» Наступного ранку батько повантажив свій винахід на воза і вирушив на ярмарок. Погода ставала все похмурішою, і чоловік збився з дороги. Раптом почулося виття вовків. Кінь з переляку різко шарпнувся, і Моріс випав із сідла. Утікаючи від вовків, чоловік все далі і далі заглиблювався у лісові хащі. Несподівано він побачив похмурий палац. Моріс підбіг до дверей та почав щосили грюкати, але ніхто не відповідав. Тоді старий наважився власноруч відчинити двері і зайти до палацу. Коли Моріс опинився всередині, його здивуванню не було меж. Високий свічник ввічливо звернувся до нього: «Ласкаво просимо, добродію!» Раптом із темряви вийшов дзигар і мовив до свічника: «Люм'єре, ти ж знаєш, що наш господар наказував нікого сюди не пускати». Раптом із чайника долинув лагідний жіночий голос: «Однак було б нечемно прогнати літнього пана проти ночі, та ще й за такої жахливої погоди». Дивні створіння стали пригощати Моріса смачним чаєм та канапками. Несподівано до кімнати увірвалася страшна, незграбна істота і загрозливо схилилась над Морісом. «Мені не потрібні чужинці в палаці!» – проривіло чудовисько. Воно схопило Моріса своїми велетенськими лапами і кинуло до підземелля. Тим часом у селищі бідолашна Бель також мала клопіт. Марнославний і телепнюватий Гастон увірвався до оселі дівчини. «Виходь за мене заміж, Бель, і ти будеш найщасливішою на світі», – пропонував він. Однак, коли Гастон намагався її поцілувати,
Бель несподівано відсахнулася. Хлопець не втримався, вилетів у прочинені двері і впав прямісінько в калюжу. Бель розсміялася. Гастон кинув на неї розгніваний погляд і мовив: «Коли станеш моєю дружиною, ти ніколи не насміхатимешся з мене». Раптом Бель помітила, що кінь повернувся додому без свого господаря. «О, ні!» – скрикнула дівчина. «Напевно, батько впав із коня і дуже поранився». Не гаючи часу, Бель накинула на себе плащ та осідлала коня. «Поспішай, відвези мене до батька!» – благала дівчина. Кінь пам'ятав дорогу. Отже, за кілька годин вони зупинилися біля воріт загадкового палацу. «Де ти, таточку?» – гукала Бель, оглядаючи палац. Нарешті вона знайшла свого бідолашного батька, замкненого в підземеллі. Але перш ніж він устиг попередити доньку про небезпеку, за спиною Бель з'явилося розлючене чудовисько. Дівчина почала благати чудовисько: «Відпусти мого батька, він старий і немічний, візьми краще мене». «Тоді ти повинна пообіцяти, що залишишся тут назавжди», – сказало чудовисько. «Я даю тобі слово, що не залишу палац без твого дозволу», – покірно відповіла Бель. «Ні, Бель», – заволав батько, але було надто пізно. Чудовисько виволокло чоловіка з палацу і залишило подалі від своєї зачарованої оселі. Моріс щодуху побіг до селища. У корчмі він намагався розповісти усім, що Бель схопило чудовисько і тепер утримує її у своєму лігві. Але люди подумали, що старий просто з'їхав з глузду, і відмовились його слухати. Тим часом усі мешканці палацу, пані Пот, її син Чашка Чіп, а також свічник Люм'єр та дзигар Коксфорд з усіх сил намагалися хоч якось розвеселити Бель. Водночас вони вмовляли чудовисько бути лагідним до дівчини. «Мій пане», – казав Люм'єр, – «можливо, це саме та дівчина, якій вдасться розбити лихі чари?» «Оближ», – відмахнулося від нього чудовисько. «Ніхто не зможе закохатися в таку потвору, як я!» Але в наступні дні чудовисько поводилося, ніби справжній люб'язний господар. І з дівчиною він ходив на прогулянки в сад, показував свою бібліотеку, а Бель почала потроху вчити його гарним манерам. Якось після вечері Бель навчала чудовисько танцювати. Під час танцю воно запитало дівчину: «Ти щаслива зі мною?» «Я була б щаслива, якби побачила свого батька». «Ти матимеш таку можливість», – сказало чудовисько і пішло за чарівним дзеркалом, яке лишило йому чаклунка у якості єдиного вікна у світ. Глянувши у чарівне дзеркало, Бель побачила хворого батька. Він брів лісом, шукаючи свою дочку. «О, таточку!» – зі сльозами на очах вигукнула дівчина. «Я відпускаю тебе», – сумно мовило чудовисько. «Але візьми з собою це чарівне дзеркало. Ти завжди зможеш мене в ньому побачити». І з допомогою дзеркала Бель швидко відшукала свого батька. І вони разом повернулися додому. Аж раптом на подвір'ї з'явився Гастон з гуртом селян. Вони прийшли по бідолашного Моріса. «Цей старий з'їхав з глузду, постійно варнякає про якесь велетенське чудовисько», – вигукнув Гастон. «Мій батько небожевільний, чудовисько існує насправді», – мовила Бель і показала людям потвору в чарівному дзеркалі. Мешканці селища на чолі з Гастоном вирішили знайти чудовисько і вбити його. Бель зрозуміла, що накоїла, і помчала до палацу, щоб зарадити лиху. Але їй не вдалося випередити селян.
Поки Гастон піднімався сходами у пошуках чудовиська, його поплічники подались до їдальні. І там, на своє здивування, зустріли зачарованих мешканців палацу, що чекали на них у повній готовності. Селяни були вкрай ошелешені, а коли Дзигар та Свічник несподівано віддали наказ атакувати нападників, то взагалі кинулись тікати, куди очі бачать. Тим часом високо на мурах палацу Гастон нарешті зустрівся з чудовиськом, яке спокійно чекало на нього. «Отже, ти і є те чудовисько, яке викрало Бель!» – закричав він. «Якщо ти друг Бель, я дам тобі змогу повернутися додому неушкодженим», – відповіло чудовисько. Однак серце Гастона переповнювала ненависть та лють, і він кинувся на господаря замку. Саме в цей час Бель нарешті дісталася палацу. «Зупиніться!» – закричала вона і побігла вгору сходами, що вели на фортечні мури. Чудовисько, почувши рідний голос, обернулося. Воно було неймовірно щасливе знову бачити дівчину. «Ох, Бель, ти повернулася!» – мовило чудовисько і пригорнуло її. Це ще дужче розлютило Гастона. Він вихопив свій меч і встромив його чудовиську в спину. Відчувши біль, здивоване чудовисько спробувало повернутися і витягти меча. Розвертаючись, воно зачепило лихого Гастона, і той впав з муру на кам'яне подвір'я палацу. Бель миттю кинулася до чудовиська і обхопила його масивну голову своїми руками. «Ні, тільки не помирай, адже я покохала тебе», – мовила вона. На очах Бель виступили сльози, і вона поцілувала чудовисько. Цілунок Бель та її ніжні слова спричинили диво. Помираюче чудовисько на очах перетворилося на дужого та вродливого молодого принца. Кохання Бель розбило чари, і всі мешканці палацу повернулися до своєї нормальної подоби. Тепер принц міг нарешті розповісти дівчині про закляття та стару чаклунку. Він також заприсягся, що ніколи більше не поводитиметься жорстоко або марнославно. Любов Бель назавжди змінила його. Незабаром після цього колишнє чудовисько одружилося з красунею, і вони жили в мирі та злагоді ще багато років. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок». Натискайте на дзвіночок і до зустрічі!